Найперше, мені хочеться виключити емоції, хоча дуже складно це зробити, і обговорити із Сергієм Грабським, полковником запасу Збройних сил України, в нашому ефірі ситуацію того, який зараз, ну, по суті, йде великий напад на українське військове керівництво, і ми це зараз будемо обговорювати. Пане Сергій, насамперед, мої вітання вам, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я найперше хочу сказати, от зараз є така історія, коли політики, ну це Давид Арахамія, згадаємо його слова, згадаємо Мар'яну Безуглу, коли деякі експерти з-за кордону, типу Агіля Рустамзаде, вони висловлюються про те, що в нас в армії, знаєте, ну якісь неправильні військові, неправильні генерали. План їм не дають, воюють погано, успіху не мають, обіцяли, не виконали, що ще, корупція процвітає, змін немає. І мені здається, це дуже такий небезпечний тренд, який призводить, ну, наше суспільство може потрапити в дуже таку велику пастку того, що ми знецінимо взагалі все те, що ми маємо. Маю на увазі всі ті досягнення. На секундочку потрібно згадати, що в 22-му році була відстояна Україна саме цими поганими генералами, яких зараз так називають. Ну, точніше, не генералами, армією поганою, про яку так говорять. Але всі забули, почали то в політику, то ще в щось, якийсь популізм гратися. Ну і зараз підняли цю тему. Мені, ну, якби складно говорити це без емоцій, тому що розуміючи, що зараз під кінець цього року Росія дуже активно включає свою пропагандистську машину, от розхитувати так човна, це є, ну, вкрай ризиковано і вкрай погано для України. От давайте розпочнемо з цього, а далі будемо говорити, чи можуть бути наші генерали, офіцери, військові іншими, пане Сергію. І це дуже важливо з вами говорити, представляючи вас ще нашій аудиторії, хоча аудиторія дуже добре вас знає. Ви служили під час своєї, ви перебували під час своєї служби пліч-опліч із натівськими офіцерами, були у миротворчих місіях, ви бачили, як працюють натівські генерали, ви можете це порівнювати, ви можете про це говорити. Давайте почнемо з небезпеки того, що зараз ось такий тренд розпочався і він існує. Це погано ж? Це погано. Це погано, треба розуміти, що ніхто не відміняв концепцію гібридної війни, яку веде проти нас Росія. І вона майстерно використовує різні інструменти цієї гібридної війни, в тому числі намаганням, знаєте, внести безлад або розбрат у ряди оборонців України. І знаєте, людина може мати надзвичайно такі позитивні відчуття і бути там переконаним патріотом, але знаєте, коли є таке певне отруєння, коли закладено таке зерно недовіри, то відповідно і результати будуть дуже плачевні. І це треба усвідомлювати, і противник це дуже добре розуміє. Треба усвідомити наступне, що армія у нас така, яка вона є. Іншою не буде. І ця армія нам не прилетіла десь з якогось там Альфа-Центавра, вона народилася і створювалася саме тут, саме в Україні. І ця армія народилася, ну, не тільки в 22-му році, я б сказав так, що армія, яку ми зараз маємо, вона має зародження від початку 2014 року. Я, як людина, яка безпосередньо брала участь у певних подіях 2014 року, на самому-самому початку, для мене особиста війна почалася 26 лютого 2014 року. Я можу сказати, що саме ця армія, ніяка інша, вистояла тоді, вистояла у 2022 році і зараз продовжує відчайдушну боротьбу з ворогом, який є високомотивованим, який є безжальним, причому не тільки до нас, а й до своїх солдат, який має чисельну перевагу, який має більший економічний потенціал. І в цих умовах, коли б, ну, я б сказав так, що багато армій просто би не встояли і розсипалися, ми ведемо відчайдушну боротьбу. Давайте згадаємо, ви про це, власне, говорили, що саме ця армія на початку широкомасштабної агресії, не маючи ніяких суттєвих зразків західного озброєння, протистояло протягом кількох місяців навалі вишколеної, вимуштрованої, повністю оснащеної та забезпеченої армії агресора і перемогла цю армію. Тому говорити, що у нас якась погана армія, ну це з таким же успіхом можна говорити, у нас якась погана держава. Тому що армія в будь-якому випадку є зрізом цієї держави. І в армію, знаєте, не включають людей, які народилися там умовно якимось почкуванням або там якоюсь вівісекцією. Це люди з народу, люди з суспільства. І армії, так, безумовно, притаманні всі вади суспільства, про які ми можемо говорити, а армії притаманні всі недоліки,
які ми можемо бачити в українському суспільстві, тому що армія і є фактично частиною цього суспільства. Тому та людина, яка говорить про те, що в нас погана армія чи погане керівництво, ну, перш за все, має глянути в зеркало і сказати, ось я бачу, що в нас погано в цій армії. Саме тому можна говорити про те, що ми зараз діємо в ситуації, коли я ще раз підкреслюю, а я маю право це говорити, тому що тільки в Іраку я 14 місяців служив з офіцерами з різних країн, більше десятка країн, і я бачив різних. Бачив дуже різних офіцерів. Ми можемо говорити про те, що наша армія одна з найкращих. Не існує, знаєте, такої, ну, скажімо, ідеальної структури, яка повністю відповідала всім стандартам і вимогам. Є над чим працювати, я про це неодноразово казав, так, у нас є дуже серйозні проблеми з так званою радянщиною нашої армії. І це об'єктивні причини. До речі, звідки вони беруться? Ну, та дуже просто, тому що зараз призивається купа офіцерів, які так само йдуть добровольцями в армію, які служили ще за радянських часів або служили в армії ще, на українській армії наприкінці 20-го століття. Вони просто не знають, як виглядає нова армія, що це таке. І тому вони приносять в армію той досвід, який вони мали колись. Цей досвід, ну, я би не сказав, що він є абсолютно негативний, але це є досвід минулого століття. І саме тому ця армія має такий вигляд, який вона має на сьогоднішній день. І найголовніше, любий командир, який несе відповідальність за розробку, планування, впровадження і виконання бойових операцій, він є матеріалістом. Є безумовні аксіоми війни, які вимагають відповідного забезпечення. Танк не може поїхати по команді. Якщо в нього нема пального, якщо він не обслужений, якщо він не заряджений боєприпасами, ця машина сама по собі не може виконувати бойову задачу. І цим керують люди. Якщо ці люди матеріально не забезпечені, то годі від них сподіватися якихось чудес. Таких не буває на полі бою. Поле бою – це виключно матеріальна субстанція, і успіх військової операції залежить в тому числі від всебічного забезпечення. Тому знов-таки, той, хто каже, що армія погана, має запитати себе, а що зробив він, як громадянин України, для забезпечення цієї армії? Що він зробив, як громадянин України, для того, щоб бити всі колокола і робити все можливе, щоб дозабезпечити цю армію? Чи боровся він з корупцією? Чи спілкувався він із своїми колегами? Чи донатив він на армію кінець кінцем? Тільки після того людина може мати право говорити щось про армію. А до цього це виключно московська пропаганда, яка направлена на внесення розбрату і дисбалансу в наше суспільство задля того, щоб досягнути перемоги традиційним для Москви способом. Не на полі бою, а в тилу, роздмухуючи протиріччя в нашому суспільстві. Які існують в любому суспільстві? Не існує ідеального суспільства, ясна річ. Але це не означає, що ми маємо зробити крок назад і вчепитися чуби один в одному. Ну, в кого, звісно, ті чуби є, не так, як в мене. Тому треба заспокоїтися, ми можемо в деталях говорити про те, який є досвід підготовки офіцерів, що для цього треба зробити. Але є ще один нюанс, про який не можна забувати жодним чином. Мотивація. Офіцер, командир, солдат, професіонал має займатися своєю справою, а задача суспільства, задача держави – забезпечити його всім необхідним для того, щоб він думав тільки про службу, про те, як досягнути нових рівнів своєї професійної підготовки, а не думати, де построїти дружину, куди віддати дитину, і чим нагодувати свою родину на наступний день. Як собі купити Mavic, як собі купити заправити автомобіль, де купити автомобіль і так далі. Ну, так далі, і тому подібне. Тобто давайте кожен відповідати за свій напрямок, і від того, як ефективно ми будемо це робити, буде залежати в тому числі наша перемога. І допомагати всім, чим можемо, не тільки внутрі України, а й за межами України, підтримуючи наших друзів за кордоном, підтримуючи дії наших союзників, для того, щоб зброя, для того, щоб нові процедури бойової підготовки швидше впроваджувалися в нашу армію. Знаєте, ми все-таки ще зараз от про
освіту поговоримо, тому що це дуже таке болісне питання. Справді, як, за рахунок чого нам перемагати ворога? І Головком Залужний про це писав у своїй статті. Він писав, що нам потрібно краще якістю брати, так, а не кількістю, тому що кількісно ми не можемо впоратися із Росією. Вона дуже довга, велика, і нам потрібно її брати якістю, якістю підготовки кадрів. Про якість, от ви так частково це зачепили питання. Ми далі будемо говорити про те, як робити якіснішою цю підготовку. Я просто хочу нагадати нашій аудиторії, тих, хто нам зараз дивиться і буде дивитися потім у записі, один епізод. Таких епізодів було, ну, сотні, напевно, що. Знаєте, який це епізод? Це авіакатастрофа Ан-26 нашого літака, навчального літака, в небі над Харківщиною, під Чугуєвим у вересні 2020 року. Якщо от хто забув, це була така... Це було тренування штурманів до авіаторів, так, в Харківському авіаційному училищі, університеті. І цей літак розбився під час виконання завдання. Тоді з 27 членів екіпажу і студентів, що там були на борту, загинуло 26 молодих штурманів загинуло під час ось цього польоту. І тоді був великий скандал. А чому їх 26, а не 13, як це передбачено статутними документами, цим літаком, його там комплектацією, тому подібне. Цей скандал закінчився тим, що звільнили з посади командувача повітряних сил генерала Дроздова. А я знаю, чому їх було 26, а не 13, тому що палива для того, щоб вчити наших штурманів, було недостатньо. І потрібно було переобладнати літак для того, щоб вчити парами, ну, тобто здвоїли фактично робочі місця для штурманів, і щоб їх навчати, просто замість двох вильотів робили один літак-виліт і таким чином навчали. Ось це якраз і є ілюстрація того, про що ми говоримо, чому у нас така армія. І раптом, ну, нас немає іншої, нас не буде інших генералів, офіцерів, командирів і так далі. Тому що ось так відбувалося навчання по, як там кажуть, остаточному принципу, те, що російською мовою, правда ж, пане Сергію? І от тепер ми зіткнулися з тим, що нам потрібна якість. Як цієї якості ми можемо здобути? Як її надолужити в нинішніх умовах, коли Україна веде війну? От ви, кажу знову ж таки, ви знаєте, хто такі натівські офіцери-генерали, як вони навчені, що вони роблять? В чому ми, ну, не те, що поступаємося, а в чому ми недопрацьовуємо як держава? Що ми можемо зробити краще? Ви знаєте, дуже глобальне питання, але я з вами погоджуюся, треба говорити про якість навчання і про, скажімо так, сучасні підходи до підготовки фахівців. Ви знаєте, під час моєї служби так получалося, що я відповідав за рецензування матеріалів, які використовувалися в подальшому у навчанні наших старших і вищих офіцерів. Тому, коли приносили до мене, наприклад, лекцію, я починав її читати, я уважно читав вступ. І якщо я там знаходив якісь строчки, подібні до того, що враховуючи досвід Другої світової війни та післявоєнних конфліктів, я далі не читав, я просто викидав і залишав без уваги такі документи або лекції. Тому що, знаєте, нічого нового вони дати не можуть. Ми мали військову школу, яка відповідала вимогам саме радянської армії. На жаль, ця військова школа в нас не була трансформована у щось сучасне, тому що ви зачепили найболючіше питання, яке стосувалося в тому числі моєї служби. Остаточний принцип забезпечення, залишковий принцип забезпечення, якщо говорити українською мовою. І я пам'ятаю наше спілкування під час однієї службових нарад з американським офіцером, який з глибоким подивом промовив приблизно наступне. Я взагалі дивуюсь, як ви маєте право і можливість, і взагалі бажання планувати якісь заходи бойової підготовки, коли ваші потреби війська забезпечувалися один раз на найвищому рівні, і цей рівень складав 30% від мінімальної потреби. І це була ситуація, тобто уявіть собі, тільки один раз у 2007 році військо забезпечувалося на 30% від мінімальної потреби. То пробачте, про що ми говоримо, про яку якість можна взагалі говорити? Якщо до останніх днів, та й зараз, в принципі, ми бачимо ситуацію, коли військо недозабезпечується.
І ця системна хвороба, вона не може бути подолана там одним роком, двома роками або п'ятью роками. Це системні зміни, які мають відбуватися протягом покоління. Тому що, знаєте, можна, звісно, засипати грошима, можна, звісно, там набудувати якихось там приміщень, там обладнати класи, але без зміни світогляду, зміни ментальності офіцерів та викладачів досягнути якогось успіху неможливо. Далі ми з вами зачіпляли такий ще аспект, як матеріальний аспект. І ми з вами, пам'ятаєте, говорили неодноразово про те, що нам потрібно, який вид озброєння. Я ще тоді так натякав обережно, що, шановні друзі, ну добре, ну нам дадуть це озброєння. А хто їм буде управляти цим озброєнням? Ви розумієте, що тут йдеться вже не тільки про армію, а тут йдеться про загальнодержавні принципи підходу до освіти. Тому що можна навчити якимось примітивним навичкам там одиночної підготовки якихось мілких підрозділів, невеликих підрозділів до бойових дій, але неможливо навчити, не маючи концептуального підходу на рівні держави, командирів та генералів стратегічного рівня. Використовуючи, якщо ми будемо використовувати методики минулого століття, то ми получимо фахівців минулого століття, а не сучасне. А це освіта, це проблеми, які є для нас загальновідомими. Давайте згадаємо наше вже набивше оскомину питання F-16. Скільки ми збирали тих пілотів, і одна з проблем тих пілотів полягала в чому? Знання англійської мови. І ми ще казали, що з гріхом пополам можна назбирати пілотів, а найбільша проблема – зібрати відповідних фахівців бойового, технічного і тилового забезпечення цієї авіації для тих літаків, для того, щоб їх навчити. Вони так само мали б мати англійську мову. І незважаючи на ту декларативність, про яку ми говоримо, що там командування вимагає там посилити рівень вивчення мови, по факту ми цього не маємо, тому що це має бути державна підтримка. І цим треба займатися від дитинства на загальнодержавному рівні. Матеріальне забезпечення, ми про це так само говорили. Це надзвичайно важливо для того, щоб офіцер повністю віддавався, командир, не офіцер, командир повністю віддавався роботі і працював так, щоб в нього голова не боліла про те, що він може, які проблеми є в його родині. Може, згадаємо питання забезпечення житловою площею? Треба зрозуміти, що офіцер або військовослужбовець контрактної служби, ким були в основному всі наші військовослужбовці до 22-го року, він не має заробітків на стороні. Він не має можливості заробити там на квартиру і купити її. Тобто держава має забезпечувати це все. І решта всього має забезпечувати держава. Військовослужбовець контрактної служби, я вам відкрию страшну таємницю, він не отримує зарплатні жодним чином. Він отримує грошове утримання як один із видів забезпечення. І це грошове утримання таке ж саме, як і речове утримання, харчове утримання, медичне утримання і так далі, і тому подібне. Він є людиною, яка повністю залежить від держави. То пробачте, для того, щоб людина щось дала, людині треба щось дати. Щоб людина могла ефективно відпрацьовувати, людина має отримати відповідні ресурси, відповідні можливості. Як вона це буде робити, побачимо. Тут можна довго говорити, ну і ви зверталися до мене щодо того досвіду, який я мав, і я спілкувався з нашими західними колегами, причому спектр мого спілкування був дуже-дуже великий. Від військовослужбовців армії Туреччини, які завжди мали виключно важливу роль у турецькому суспільстві, до представників центральноєвропейських країн, де армія не грала такої ролі, і там, знаєте, нормальним було таке, що офіцер повертався з роботи, підкреслюю, з роботи, а не служби, перевдягався і ставав, наприклад, на допомогу дружині, подаючи пиво десь в якомусь маленькому кафе, яке належало його родині. Такий варіант так само існує, такий варіант має, мабуть, право на існування, я не знаю, якої якості ця армія, і, слава Богу, і щастя для них, що вони не воюють, але так само ми це мали. Говорити про те, що є якийсь універсальний інструмент, який дозволяє нам
вирішити цю проблему одномоментно, та нема такого інструменту, є різні концептуальні підходи. Ну і один з концептуальних підходів, який ми маємо, такий як найбільш розповсюджений, це не вузькопрофесійне навчання командира любого рівня. Ну, а що стосується офіцера, це підготовка менеджера. Офіцер не має права, це не його обов'язок, вникати в деталі солдатського побуту. Він має організувати роботу підпорядкованого сержантського складу, який цю роботу має виконувати на своєму професійному рівні. А сержант так само має бути забезпечений. Він командник. Що стосується офіцерів, знаєте, мене завжди привертав такий досвід, який був у Сполучених Штатах, коли, наприклад, офіцер, закінчивши піхотну школу, відслуживши 2-3 роки, потім стає командиром там мінометного підрозділу, потім він переходить на роту, потім він стає офіцером з логістики, потім стає начальником штабу батальйону. Тобто це людина, яка освоює протягом своєї служби кілька напрямків діяльності для того, щоб підійти до такого верхнього щабля своєї кар'єри, підкреслюю верхнього, він може розвиватися і далі. Тобто коли він вже починає розуміти всю концепцію бойових операцій, всю концепцію бойового та військового планування. Тобто не вузько направлений фахівець, що він знає тільки від А до Б, і вже коли на В або Г, він вже не знає, що з цим робити. Це людина має мати широкий кругозір. А це, вибачте, так само дуже дорого коштує. І це треба усвідомлювати. Тому говорити, що у нас погана армія, ми маємо таку армію, яку ми маємо. Ця армія є плодом нашого з вами суспільного розвитку, розвитку нашої держави. Пане Сергію, дозвольте я тільки уточню. Дивіться, все ж таки, ну ми розуміємо, зараз чуємо від навіть політичного керівництва, від військового керівництва, що війна, вочевидь, буде затяжною, вона не буде швидкою. Вона вже затяжна. 2 роки в нинішніх умовах 21 століття – це вже дуже багато. Ну, а можливо, вже варто серйозніше віднестися до навчання того, до того навчання, як от ви кажете, там комплексніше треба подивитися, якісь програми розробити, саме навчання наших і офіцерів насамперед. Тому що коли ми говоримо про солдатсько-сержантський склад, була така тема. Я чув не від однієї людини, що ті наші підрозділи, які навчаються там зараз десь де-інде за кордоном, в Британії, там, чи в США, чи в Іспанії, чи ще десь, в основному навчаються солдати та сержанти. Вони приїжджають справді навчені, але їхні дії тут, в Україні, розробляють офіцери у штабах, які не отримали тієї підготовки, вони не отримали тієї освіти. І тут просто відбувається такий злам, навіть світів, можливо, коли офіцер планує по-старому, по-радянському, а солдат і його сержант навчений по натівському стандарту. І тут реально відбувається надлам, відбувається те, що ми бачили часто, будьмо відверті, ми бачили на Запорізькому напрямку, коли приїжджали бригади, навчені за західними стандартами, а там ні західних стандартів в плануванні, ні достатньої кількості техніки, ні достатньої кількості вогневих засобів, немає можливості прорвати російську оборону. І все. І в підсумку, сталося те, що сталося. Ми вже опеклися із цим. Ну, тобто, вочевидь, напевно, зараз потрібно, розуміючи, що війна буде довга. Так, генералів ми зараз не змінимо, можливо, ми їх навіть не перевчимо, і полковників, напевно, що ми зараз не перенавчимо. Але ми маємо шанс зараз почати з навчання командирів рот, які потім стануть командирами батальйонів, а далі, дасть Бог, за 2-3 роки, я хочу вірити, що війна до того моменту закінчиться, але не віриться, що, і ви постійно це говорите, не віриться, що вона остаточно закінчиться, що Росія розпадеться і небезпеки не буде. Але там за 2-3 роки, можливо за 5, ці сьогодні почати, якщо їх вчити, вони стануть командирами бригад. Ну, я би сказав по-іншому. Ви знаєте, шведський досвід, він полягає в тому, і я спілкувався з хлопцями, зі своїми друзями із Швеції. Вони сказали так, в них в принципі немає такого поняття, як окреме військове училище. Тобто не може людина після школи просто сказати, я хочу бути офіцером і стати офіцером. Людина має пройти через солдатську лямку. Так, людина може прийти в армію, вона має відслужити щонайменше рік, а потім вже командування, або так звані хедхантери, або офіцери кадрової служби,
визначають рівень придатності тої чи іншої особи для того, щоб вона була командиром. І ця особа має пройти сержантський вишкіл, ця особа має пройти молодший офіцерський вишкіл, і далі кожні 5 років вона проходить певне удосконалення. Тобто навіть такий досвід для нас є вже критично важливим. Тобто зараз, знаєте, отак от ви окремите ланку потенційних командирів рот, ну, мабуть, це було б неправильно. Тобто треба починати від самого початку, від головного споживача. Головний споживач в цій ситуації – це солдат. На ньому лежить основний обов'язок ведення і тягар ведення бойових дій. Тому треба починати від цього рівня, на мою думку, а далі вже впроваджувати певні методики. І ще одне застереження ми не маємо, ми не можемо просто сліпо копіювати якісь методики, які вже запроваджені в інших арміях, тому що це не враховує нашої ментальності, це не враховує нашої економічної моделі, це не враховує, ну, скажімо так, специфіки бойових дій, тактики і характеристику озброєння нашої армії, яка є на сьогоднішній день. Ми знаходимося зараз, знаєте, на такому певному зламі, ви, до речі, це сказали, коли частина нашої армії вже, в принципі, західного зразка, включаючи різні системи озброєння і бойової техніки, а частина нашої армії залишається ще в радянському минулому, в тому числі використовуючи техніку минулого століття, радянську техніку. Тому цей процес не може бути швидким апріорі, і треба чогось починати. Ну, один з варіантів, який я кажу, і який вже був задіяний в Швеції, такий, як я запропонував. Тобто починати селекцію від рядового состава і вже проходити певні щеблі. Що стосується підготовки офіцерів, ви знаєте, я скажу так, із власного досвіду, не кожен гарний командир роти спроможний стати начальником штабу батальйону. І тут так само потрібна багатоступенева робота, але проблема в тому, що ми дуже лімітовані в часі. І, на жаль, ці кроки ми будемо робити в тому числі так званим імперичним шляхом, а значить через серйозні втрати і певні провали в цій політиці, тому що, ну, давайте так, дуже запізно. Дуже запізно зараз сказати все, стоп, давайте от робити так, і завтра все буде добре. Не буде завтра все добре, тому що війна продовжується, і, скажімо, саме простий такий варіант, що людину відібрали на командира роти, він проходить навчання, він повів в бій солдатів і загинув. Можливо таке? Можливо. Або отримав тяжке поранення, яке примушує виходити з поля бою і взагалі примушує звільняти його з дійсної військової служби. Тобто ця робота дуже динамічна, але ви підняли дуже важливе питання. Така робота потрібна. І ця робота залежить не тільки від Міністерства оборони та головнокомандувача. Це робота кожного з нас. Вона починається від громади, від вулиці, від дитячого садка, від школи. І саме тут же починається закладання таких основ, ну, скажімо так, і патріотизму, і ментальної готовності, і фізичної готовності для проходження служби. Тому що, знаєте, одна справа — людина бажає, а інша справа — на фізично не спроможна це робити. Це так само дуже важливо. Тобто, як бачите, цей комплекс – це не є проблема тільки Збройних сил України, це загальнодержавна проблема. До речі, я завжди звертаюся до досвіду Ізраїля, для того, щоб показати, наскільки там ця робота поставлена. І знаєте, тут навіть я є прихильником того, що кожен громадянин України має мати вдома стільки зброї, скільки він може собі дозволити. Це законне право кожного громадянина. Це моє положення, я в цьому буду переконаний, буду слідувати ці ідеї. І тут така сама ситуація. Людина може мати хист до стрільби, але якщо вона не тренується, вона нічого не може зробити. Вже, знаєте, такі зародкові здорові думки вже з'являються, коли кажуть, що нам потрібна допризовна, довійськова підготовка населення, нам потрібна підготовка студентів. Але адекватна. Я теж є офіцером запасу, випускником військової кафедри Львівської академії сухопутних військ, навчаючись при цьому Львівському національному університеті Франка. Чесно, ну, якби, я не уявляю, і я так само знаю з багато своїх друзів, колег, які так званими піджаками, випускниками є
таких от військових кафедр, які потрапляють до війська, ми ніхто з нас не уявляє, як керувати військом. Ну, тобто, як мати в своєму підпорядкуванні взвод, наприклад. Це ну, майже нереально уявити, що це таке, тому що нас цього не вчили. Пане Василь, я вам відкрию страшну військову таємницю. Я закінчив Одеський інститут сухопутних військ у 97-му році. Я закінчую майором, коли генерал Залужний закінчив лейтенантом. Так от я скажу, що після закінчення золотої медалі, підкреслюю, цієї вищої військової установи, ну, мені знадобилося ще пару років для того, щоб я міг сказати, що я більш-менш розбираюся в тих питаннях, які на мене покладає специфіка служби в західному оперативному командуванні. Тобто нічого страшного немає. Тут я не дарма згадав саме ту мотивацію, що людина має бути мотивована і готова для того, щоб вбирати в себе нові знання. Тому що, ну, знаєте, це специфіка любої освіти, вона дає таку певну академічність, а військова справа виключно динамічна. Знаєте, є така фраза, що генерали готуються до минулої війни. І, в принципі, все, що давали б вам, і, скажімо так, при вашому великому бажанні щось вивчити, воно певною мірою не вкладається в схеми вже сучасної війни, тому має бути, знаєте, така певна розкритість свідомості і можливість обіймати нові знання, сприймати нові масиви інформації, усвідомлювати, переробляти їх і впроваджувати життя. Це дуже складний процес, і я ще скажу так. До речі, до вашого прикладу, піджаки, це знов-таки чистий совкізм. В Америці є така підготовка, принцип підготовки офіцерів резерву, але ці офіцери служать, вони обов'язково служать в армії, а в нас їх клепали, вибачте, для того, щоб, ну, закрити потребу, там, як то кажуть, поставити галочку, хрестик там. Ні, ну, нас їх клепали, дивіться, я скажу, ну, за себе, тут же, давайте вже чесно говорити один з одним, типу, нас їх клепали, тому що ти розумів, ти завершуєш університет як фахівець в якійсь своїй галузі, і ти не хочеш втратити рік або раніше 2 роки свого життя на строкову службу, де тебе ще будуть ламати психологічно. От чому нас люди йшли на військову кафедру, для того, щоб їх до 27 років не призвали на військову службу, вони мали змогу розвиватися як професіонали і так далі. Тому що потрапити там до армії, може, це, не, як то кажуть, не найгірша школа життя, а з іншого боку, не кожен цю школу життя може психологічно нормально подолати, і не кожен хоче витрачати свій час на це. Тоді це так от приймалося. Але якби було якось адекватніше, інакше, то це було б, напевно, не могло бути адекватнішого, інакшого, тому що, пам'ятаєте мою фразу, яку я так само часто повторюю, для мене це не було відкриттям. Світ до такої війни, яку ми маємо зараз в Україні, не готувався. Підкреслюю, світ. Ми є частиною цього світу, і ми не готувалися до такої війни. Від слова зовсім. Тому що, знаєте, коли для мене було вже очевидним, я повернувся з Югославії, ну і так сталося, почав вивчати ті процеси, потім Господь сподобався, я поступив не в військову академію Генерального штабу, а так сталося, що я закінчив вже Академію державного управління при президентові України. І в мене була можливість, як то кажуть, подивитися на ті процеси трошки збоку. Так от, для мене вже тоді було очевидно, що війна з Росією неминуча, особливо після Тузли, особливо після інших не дуже таких видимих, скажімо так, ознак. Але суспільство наше не сприймалося, я зараз пам'ятаю, коли на початку лютого 2006-го, так, 6-го року, коли я закінчив, я робив таке есе із своєї магістерської роботи. Я писав, звісно, про темі національної безпеки, і це викликало таку, ну, досить бурхливу реакцію щодо того, що я робив висновки, що військова загроза конфлікту з Росією є для нас неминуча. І ясно, що тоді ніхто на це не дивився, і я ще раз повторюю, тільки один раз у 2007 році армія була забезпечена на 30% від мінімальних потреб. Ясно, що і суспільство, і держава, яка є частиною того суспільства, вона не дбала про цю армію. А цей процес, ну, знаєте, не є такимось дискретним, він є безперервним. І коріння цього процесу полягає ще в тій радянській минулості, яка у нас була, і про яку я так само, до речі, згадував сьогодні.
Тому давайте підведемо підсумок такий, що армія у нас така, яка є, тому що у нас таке суспільство, іншого у нас не буде. Нам треба над цим працювати, на це не треба жаліти грошей. І найголовніше, кожен з нас є частиною цієї армії. Хоч він того чи не хоче, але усвідомлення того, що кожен з нас є частиною військової організації держави, давайте скажемо так, це вже великий крок вперед. Ми маємо усвідомлювати, що ми можемо, як ми можемо і куди ми маємо йти. І знов-таки, повертаючись до досвіду Ізраїля, ми можемо запозичити в них певні алгоритми, певні протоколи дій для того, щоб усвідомити наше місце у військовій організації держави. Тому що, як ви погодилися зі мною, я про це говорив дуже давно, ця війна надовго. Ну, чекаємо, що зараз десь з дня на день, як то кажуть, має бути представлена нова концепція мобілізації країни. Проте, от завершуючи з цією темою, бо ми вже дуже багато часу її приділили, насправді, я хочу сказати рецепт, який в моєму спілкуванні з одним із бійців в одному із ефірів, насправді, боєць, який зараз поранення отримав, він проходить реабілітацію, він сказав ось що. Я вже неодноразово це навіть в своїх ефірах повторював, але ще раз, думаю, наголошу на цьому. Він каже, не хочете служити, боїтеся? Зробіть так, щоб боєць, який зараз є на фронті або в армії, щоб він мав усе необхідне, в тому числі і можливості відпочити, і можливості забезпечення, і зброю, і там все-все-все-все-все, для того, щоб завтра ви не стали на його місці, якщо цей боєць загине, або якщо він отримує поранення. Це перший такий інструмент, хоча все рівно ми маємо розуміти, що фізично ну не можна постійно бути тільки одному бійцеві там на передовій. Це перший інструмент. Другий інструмент, коли кажете про фронт, економічний називається, культурний, інформаційний, ще якийсь фронт, ну, мені це не подобається особисто, але ну хай, можна це сприйняти. Але якщо вже називаєтеся фронтом, то воюйте на ньому. Те, що ви, пане Сергію, говорили. Економічно воюйте з корупціонерами, воюйте з тими, хто створює економічні перепони тому, що неправильні якісь процеси відбуваються в країні. Називається інформаційний фронт, то реально воюйте. Щодня приділяйте свої зусилля багато і ще трошечки більше, тому що боєць, який воює на справжньому військовому воєнному фронті, він докладає більше, ніж він може зусиль, і це відбувається щодня. А не просто там, типу, випили латешку в кафе, все, я економічний фронт. Ні, воюйте, докладайте більше зусиль. Ось це, як мінімум, таке усвідомлення. Ну, хоча не хочеться займатися моралізаторством, ясно, що зараз це все не пройде. Тут потрібна державна політика. І сказати зараз там, як це робить Арахамія, що винен Залужний, бо в нього якогось плану немає, чи, як каже Безугла, що Залужний не надав їй план, ну, це неправильна історія. Тут потрібна залученість, комплексність, врешті-решт, знаєте, більш такий монолітне ставлення одне до одного у владі, тому що як хочемо, чи ми чи цього чи ні, але чвари, які виходять, які десь там культивуються, вони не допомагають ось усвідомленню народу того, що відбувається, і корупція не допомагає.